Пан Володимир – житель села Холмок, працює на господарстві у Тарнівцях. Так як підприємство знаходиться на території прикордонної смуги, аби спокійно ходити на роботу, має отримати спецдозвіл від прикордонників. Нині прийшов у сільраду написати заяву. Сільська рада виклала на сторінці, що треба пройти. Прийшов, перепитався ще раз, сказали, що треба. Так, перше число вже недалеко, а термін дії вони там будуть робити до 10 днів, може й 20, хто його знає, як ви там роблять. Ну, зато прийшов і зробити. Не знаю, треба буде мені чи не треба, але я його зроблю. Ще з березня прикордонники почали приймати заяви на отримання спецдозволів у зв'язку зі змінами до постанови Кабміну про прикордонний режим. Такі дозволи насамперед надаються особам, які планують перебувати у прикордонній смузі, з тим, щоб можна було контролювати пересування по прикордонній смузі зі осіб, які, можливо, причетні до протиправної діяльності. Самі населені пункти не входять до прикордонної смуги, навіть якщо вони розташовані в межах 5-кілометрової зони. Тож для поїздки туди дозвіл не потрібен. І окремо виділяємо поняття прикордонної смуги, до якої не входять населені пункти та місця масового відпочинку населення. І ось саме у таких, на таких ділянках місцевості особи повинні мати дозвіл. Якщо особа, скажімо так, їде з точки А, населений пункт, у точку Б, інший населений пункт, але між цими населеними пунктами пролягає прикордонна смуга, і особа не має намір виходити на шляху прямування з автомобіля чи з транспортного засобу, йти до кордону, то такий дозвіл не потрібний. Подати заяву можна онлайн або ж в представництвах органів місцевого самоврядування. У Холмівській ОТГ три села потрапляють у 5-кілометрову зону. Жителям нововведення не до вподоби, але ринули писати заяви, адже хвилюються, що не зможуть банально обробити свої ділянки, чи то піти в ліс по гриби. Я навіть не знала про ці пропуска. Тепер зараз перше число буде і штрафи. Хто захоче перетнути кордон? Спецдозвіл видаватиметься на рік. Однак для жителів прикордонної смуги він буде безстроковий. А от за перебування в прикордонній смузі без відповідного дозволу вже з травня штрафуватимуть. Ми повідомили на своїх сторінках, у Фейсбуці, розвісили всі об'яви в магазинах, в амбулаторіях, щоб люди були, знали про цю інформацію. Найбільше це зараз у старостинських округах роботи, це в Тарнівцях і Сторожниці, тому люди там, які безпосередньо живуть на території, і вони звертаються в старостинські округи. В старостинських округах збирають заяви і будуть старости відносити прямо в прикордонний загін. Особисто будуть заносити штрафи з 1 травня від 750 до 1700 гривень. На адресу Чопського прикордонного загону вже надійшло понад 2400 заяв на отримання спецдозволів.